Добрий день, маленькі друзі! Я дуже рада знову з вами зустрітися. Сьогодні ви відправитесь у космічну подорож. З давніх давен людина намагалась пояснити, що там за хмарами, чому сяють зірки, чому вони падають з неба. Більшість древніх людей вважали космос за божество, давали власні імена планетам та зіркам. Космос – це неосяжний простір, де зірок так багато, що неможливо порахувати. Пофантазуйте, чи можна почути космос? А допоможе вам у цьому музична композиція балада французького гурту «Space». Дуже гарна і мелодійна композиція. Слухаючи чарівну космічну музику, ви почули незвичні інструменти. Це були електронні інструменти. А музика, яка виконується на таких інструментах та за допомогою електронних технологій, називається електронною. Прослухайте ще одну композицію, яка називається «Чарівний політ». Вона відрізняється повністю за характером від балади, а виконує її також гурт «Space».
чудова музика космосу. А гурт, який виконує, також має космічну назву – Space. А зараз ми з вами від космічних висот зануримось у морські глибини, де нас чекають морські мешканці з ритмічною вправою. Приготуйте свої долоньки. На склад «та» ви будете робити один хлопочок в долоньки, а на склад «тіті» – два хлопочки. Готові? Тоді починаємо! На минулому уроці ви співали пісні «Веселі котики». Пригадали? Давайте сьогодні ще разочок заспіваємо цю веселу пісеньку. Сідайте зручніше. Thank you.
молодці. Трошки відпочили, а на свій урок про космічні фантазії вас запрошує тітонька Сова і Неслухо. Здравствуйте, дітлахи! Усім привіт! Ласкаво просимо на новий урок веселих дитячих фантазій. Тітонька Сова! Що, Неслухо? Я нещодавно перед сном фантазував про те, ким я хочу стати, коли буду дорослим. Дуже цікаво, ну і ким? Тільки пообіцяйте не сміятися. Обіцяю, Неслухо, звичайно обіцяю. Я мрію стати космічним домовим і працювати на орбітальній станції. Чудова фантазія! Правда? А я побоювався, що вам це не сподобається. Що ти, Неслухо? Це просто чудово! Гадаю, ти вже знаєш, у яку фантастичну подорож ми зараз вирушимо. Звичайно, я хочу відправитись на космічну орбітальну станцію. Нема нічого простішого. Приготуйся. На старт! Поїхали! Нарешті, тітонька Сова, ми з вами у космосі на справжнісенькій станції. Гарна фантазія, Неслухо. Скажи, а чому ми не в скафандрах? Вони нам просто не потрібні, адже на цій станції виробляється штучне повітря. А чому літаємо у повітрі? Я ж зовсім не машу крилами. Це тому, тітонька Сова, що ми з вами знаходимося у невагомості. Вірно, тут у космосі нема притяжіння Землі, тому ми можемо вільно літати по станції. Ага. Ось там, мабуть, головний пульт керування станції. Неслухо, де ти? Я тут, тітонько, летіть сюди. Яке цікаве і складне обладнання ти вигадав. Це було зовсім не важко, але, чесно кажучи, я ще не вигадав, для чого саме усі ці кнопочки. Якщо хочеш працювати на такій космічній станції, ти повинен досконало знати, навіщо існує кожний з приладів. Тітонько Сова, я обов'язково про це дізнаюсь. Ось, наприклад, керування лазерними гарматами. А навіщо гармати? Хіба на станцію хтось нападає? Ну що ви, тітонько Сова, ніхто, звісно, не нападає. Гармати потрібні для того, щоб розстрілювати метеорити та комети, щоб вони не впали на землю. Ось воно що! Як я відразу не здогадалася. Бачу, ти просто повинен стати космічним домовим. Ну, коли станеш дорослим. Що може бути цікавішим, ніж політ у космос? Цікаво дивитись мультик про космічну подорож, про ще одну фантазію, яку я спеціально підготувала до цього уроку. Ой, як цікаво! Давайте швидше дивитися. Дивимось. Як стану я дорослим, це буде дуже просто. Я гратись буду досхочу. Наприклад, в космос полечу. Співати буду там пісні. Ніхто не скаже вже мені, щоб строкача я не скакав, щоб у калюжу не стрибав. Додому потім я злітаю. А там на мене вже чекають зефір, шоколадки, цукерки, мармеладки. Ото настане вже життя. Смачне, веселе майбуття. Шкода, що довго ще чекати, а поки що пора вже спати. Виявляється, тітонька, ми з хлопчиком з мультика мріяли про дуже схожі речі, але зовсім по-різному. Кожна дитина мріє по-своєму, по-особливому. Так, але в одному ми дуже схожі. Нам ще досить довго треба чекати полетіти у космос.
Не біда, виявляй терпіння та наполегливість. Крокуй до своєї мрії, і в тебе все обов'язково вийде. Так, тітонька сова, я все зрозумів. А ви, діти, зрозуміли? Молодці! А наш урок наблизився до кінця. До побачення! До нових зустрічей, друзі! Ось такі фантазії та мрії у мультяшних героїв. А у вас буде нагода намалювати свою космічну фантазію. А я прощаюся з вами. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей!